Миколаївщина під вогнем противника. Ворог атакує ударними безпілотниками та FPV-дронами. За повідомленням очільника області Віталія Кіма, б'ють росіяни із артилерії. Більше про наслідки прильотів і оперативну ситуацію в області поговоримо з очільником області. Віталій Кім зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, я вас вітаю. Добрий вечір. Пане Віталію, після ворожого обстрілу в одній із громад Миколаївської області було пошкоджено критичну інфраструктуру. Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки цих обстрілів і яка поточна ситуація зараз в регіоні? Дійсно, пошкодили частину критичної інфраструктури. Це що ми кажемо про світло. Але скажу так, що щодня проходять обстріли кусурійно, саме контрбатарейною боротьбою. Там є певні складнощі через місцевість, і там і ліс є, і є де ховатися. Але наші хлопці постійно з цим працюють. Пане Віталію, а щодо мобільних вогневих груп, які знищують шахеди, у повітряних силах наприкінці минулого року зазначили, що обласні військові адміністрації можуть долучатися для збільшення таких вогневих груп. Яка робота в цьому напрямку ведеться в вашому регіоні? Ми 38 машин передали, додатково 10 на Нацгвардію. Ну, це ж те, що останнє, але там за рік в нас, я вже казав, що їх більше сотні, тому там конкретну кількість не буду казати. Але зараз ми співпрацюємо з, скажімо так, з розвідкою, в тому числі з цифровою, щодо дії РЕП, щодо дії там їх прольотів, висоти, таке інше. Тобто зараз ми підвищуємо якість, і там була в мене зустріч з міністром діджиталізації, з Федоровим, обговорили там перспективи нашого майбутнього, як ми бачимо, як він бачить, як я бачу, там куди буде далі рухатися ця, скажімо так, технологічна війна, так, і ми вже плануємо, як ми можемо без, як ми хочемо, скажімо, не можемо, але на зараз просто хочемо збивати шахеди без, з мінімальною участю людини, скажімо так. От ви згадали системи РЕП. Я нагадаю, що речник повітряних сил Юрій Гнат висловив думку, що обласні військові адміністрації для боротьби з безпілотниками можуть закуповувати системи РЕП. Що ви думаєте стосовно такої пропозиції? Ну, маю сказати, мають всі купляти. Ми перерахували зараз по пам'яті 97 мільйонів. Це частина лише коштів для системного такого, скажімо, РЕБу за обласний бюджет. Ми це зараз втілюємо в життя. Я впевнений, що зараз це буде на території кожної області, тому що технології не стоять на місці і є певні речі, які потрібно зараз вже робити для того, щоб убезпечити себе в майбутньому. Тобто Ігнат казав про те, що ми маємо право витрачати гроші на цей РЕП. Я знаю, що там вже черга, тому теж закликаю витрачати гроші областей на посилення захисту через РЕП. Вони існують. А розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація в регіоні з відновленням цивільної інфраструктури? Ну, у нас суттєва цифра не змінилася там з кінця минулого року. У нас біля 30% відновлено, в принципі, всіх об'єктів. Там нерівномірно на зараз відновлення, бо критична інфраструктура відновлена повністю. Тобто і мости ще туди додались з, скажімо так, з частиною доріг. На жаль, грошей у нас немає на 24-й рік, тобто я попереджую, що якість, на жаль, обслуговування доріг в нас буде гірше на порядок цього року, тому що, в принципі, це правильно, і держава концентрується на виробництві власної зброї та боєприпасів. Тому я навіть вважаю, що це можна було робити ще раніше, але тоді там було більше коштів, було більше допомоги, скажімо. Пане Віталію, люди повертаються назад в свої домівки. Скільки от вже повернулися? Маєте інформацію? В області, якщо брати до уваги кількість переселенців, там 130 тисяч, 129 там з копійками, то в області зараз кількість людей така ж, яка майже була до війни, 1 150 000. Що стосується міста, то приблизно 410 тисяч у нас зараз людей, 30 тисяч переселенців в тому числі, а до повномасштабного вторгнення було приблизно 460 тисяч.
Тобто люди майже всі повернулися, окрім тих, хто там жінок, дітей знаходяться за кордоном та частина людей. Ну, є такі цифри. А яку от підтримку від регіону зараз мають люди? Чи вистачає робочих місць? Чи всі навчальні заклади функціонують? Ні, не всі. Так, з тисячі з чимось 113 працює офлайн, 70 змішаними. Чи навпаки, я не пам'ятаю. Тобто у нас, ми на цього року плануємо добудувати там, скажіть, сховище та запустити навчання офлайн та змішане скрізь, де не обстрілюються там, скажімо, щодня. Тому ситуація зараз погана, але ми хочемо, щоб відкривалося більше шкіл офлайн. От, власне, про сховища ми з вами поговоримо вже наступного разу, тому що, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації.